Ринки у Чернігові та області закривають з 24 березня. А громадський транспорт у місті з обмеженою кількістю пасажирів працюватиме до п'ятниці, 27 березня. А далі з 6 до 9 ранку та з 16 до 20 вечора їздитимуть виключно спецрейси, які розвозитимуть працівників, що забезпечують життєдіяльність міста. Повідомив на прес-брифінгу, який проходив в обласній державній адміністрації відразу після позачергового засідання обласної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Владислава Трошенко. З п'ятниці ми перейдемо на обмеження руху транспорту і будемо забезпечувати тільки силами тролейбусного управління, перевезення по пропускам, які ми зараз друкуємо. Це критично важливо, об'єкти критично важливої інфраструктури, плюс ті самі магазини, працівники магазинів, аптек, силових структур, всіх підрозділів обласної державної адміністрації, міської адміністрації, військові, податківці, тобто ну, весь повний перелік всіх служб, те, що стосується життєзабезпечення міста. При цьому уже найближчими днями в область надійде перша партія експрес-тестів на коронавірус, а так звані повні тести мають робити на базі Чернігівського обласного лабораторного центру з 26 березня. Причому безкоштовно, повідомив голова Чернігівської обласної адміністрації Андрій Прокопенко. Очікуємо отримати партію тест-систем масок та респіраторів. Вони надійдуть до лабораторного центру. Експрес-тести будуть надані у лікувальні заклади. Думаю, що скоро, я думаю, що з середи або в четвер ми вже будемо здатні робити тести на ПЛР безпосередньо в Чернігові, в лабораторному центрі. Це стало можливим завдяки тому, що завдяки об'єднанню зусиль підприємців і, скажімо так, міста, депутатів обласної ради, обласної держадміністрації, ми змогли придбати лабораторію, яка дозволить робити ці тести в Чернігові, не відправляти їх до референс-лабораторії МОЗ України. В області очікують до 2000 експрес-тестів. 600 детальних досліджень зможуть зробити місцеві лабораторії уже з четверга. Кількість осіб з підозрою на COVID-19 в Україні зросла до 73 чоловік. Офіційно у Чернігові не зареєстровано жодного пацієнта з підозрою на китайський вірус. Діагноз жінки зніжена, скоріш за все, буде негативний щодо COVID-19, повідомили на брифінгу. Детальніше у програмі «З перших уст».